Передсезонні відвертощі. Вихованець баскетбольної школи Черкаських Мавп Святослав Михайлюк розповів, як цьогоріч підкорюватиме американський паркет. Про це інформує ФБУ. Проморолик за участі черкасця відзняли у Канзасі. У ньому Святослав розповідає про свої плани на новий сезон. Спортсмен наголошує, баскетбол для нього не робота чи хобі, а справа життя. Додає, присвятив минуле літо власному удосконаленню. Цьогоріч Михайлюк проводитиме свій четвертий сезон у Канзасі. У тамтешній команді черкасець серед найдосвідченіших. На Святослава серйозні сподівання як у тренерів, так і вболівальників. Лідер команди каже, готується до найважливішого сезону в кар'єрі через ймовірність втрапити в NBA.